стартує новий навчальний рік, і ми спільно його з вами, друзі, сьогодні відзначаємо. Тож сьогодні в одеських школах пройшли перші дзвінки. Цьогоріч Департамент освіти та науки порадив школам відмовитись від традиційних лінійок, тож деякі заклади їх скасували, інші ж провели лише для першачків із дотриманням протиепідемічних норм. Але деякі заклади вирішили зберегти традиції та провести святкові лінійки. Давайте подивимося, як це було. Ми дуже довго шукали локацію, але дуже хотіли, щоб це був історичний центр, щоб це було місце, з яким пов'язана доля кожної родини. І тому ми обрали саме літній театр. І з другого боку, тому що тут виконуються всі санепіднорми щодо загальношкільного свята. Тому сьогодні у нас діти сиділи на певній відстані, і все було на свіжому повітрі, урочисто і дуже святково. І ми надзвичайно щасливі сьогодні бачити очі дітей. Я не хотіла школу, но все равно приятно. Мне понравилось то, что у нас будет немецкий язык, потому что я поеду в Германию, и мне он нужен. Але відправити дитину до школи – це ще далеко не все, це лише початок і крапля. Важливо навчити дитину також самостійно ходити до школи, але й вміти навчатися і робити домашні завдання. Звісно, у перший час завдання батьків – це допомогти організувати процес, показати, з чого починати, як правильно оформляти відповіді в зошитах і так далі. Але при цьому давайте дитині приймати рішення самостійно. Також обов'язково питати, чи всі уроки дитина розуміє, чи немає проблем з однолітками. І головне, щоб проблеми не замовчувались. Важливі поради від Вероніки Нікітіної. І ось як морально ж підготувати дітей до нового навчального року – це питання важливе. Психологи радять почати підготовку поступово. Спочатку потрібно нагадати дитині, що таке відповідальність, доручити невеличку роботу, наприклад, поливати квіти чи протерти пил з меблів. Зробіть акцент на тому, що відповідальність за неї лежить лише на дитині. Важливу роль грає ще й атмосфера в родині. Для дитини похід до школи після великої перерви – це стрес, тому їй важливо відчувати, що дім – це те місце, де спокійно і можна там завжди отримати підтримку. І також дуже важливо звикнути самим та адаптувати дитину до змін в сфері освіти, яких цьогоріч було декілька. Тож давайте пригадаємо, які саме, та розберемося в них. Розпочалися реформи ще з 2016 року, коли середню освіту поділили на три рівні: початкова, базова та профільна середня освіта. Тоді ж почалося впровадження нової української школи. Впроваджувати її почали з учнів перших класів. А цьогоріч Міністерство освіти та науки розпочало реформувати і 5-9 класи. Загалом, за словами її ініціаторів, нова українська школа повинна передбачати отримання не лише базових наукових знань, а також вміння застосовувати їх у житті, що важливо. І от чимало змін до шкільної освіти внесли геть не за планом. Минулого року навесні всі школи України закрили на карантин. З того часу частково українські школярі вимушені були навчатися дистанційно. Тож вчителям довелося швидко освоювати новий варіант проведення уроків за допомогою онлайн-формату. А далі у квітні цьогоріч стартував національний проект із дистанційного навчання «Всеукраїнська школа онлайн». Понад 100 вчителів взяли участь у фільмуванні телеуроків, які потім транслювали на телебаченні. Але ось наскільки ефективним є процес онлайн-навчання? Викладачі та студенти виділяють декілька основних плюсів та мінусів такої форми навчання. Серед плюсів основне – це можливість відвідувати лекції будь-де та новий досвід організації студентських онлайн-заходів. Серед мінусів – це, звісно ж, відсутність студентського життя та живого спілкування. А ось ефективність, вважають деякі студенти, не страждає, якщо навчальний процес організували правильно. Але далеко не завжди і не скрізь правильно цей процес був організований. Нарікання були протягом року, і всі ми їх, сподіваюсь, висвітлили. Але втім, лишитися навчатися вдома тепер буде не так просто. І нагадаємо, що директорка департаменту освіти та науки Олена Буйневич заявила, що відтепер, якщо у дитини невелика температура чи алергія, потрібно буде брати довідки про це у медиків. Чиновниці запевнили, що школи будуть готові до щоденного скринінгу температури та необхідних заходів. А от остаточний варіант навчального процесу визначати буде кожна школа самостійно. У молодших класах швидше за все будуть скорочені уроки та дві зміни, а у старших класах тиждень діти навчатимуться офлайн, а інший тиждень дистанційно.
А ось ще однією реформою, яка торкнулася школи, зокрема, став новий український правопис. Почав діяти він ще у 2019 році. Переважна кількість змін стосується слів іноземного походження. Змінюється варіативність їхнього відтворення українською. Звідти і проєкт, і етер, і решта таких слів, до яких навіть і ми, ведучі Одеса Лайф, які спілкуються з глядачами українською, досі звикають. Звикаємо, але все ж таки, ну, можу від себе сказати, намагаємося впроваджувати потроху. Так, друзі, навтім, окрім загальнодержавних реформ, з кожним роком набирає популярності і приватні школи. Як відзначають експерти, вони мають як переваги, так і недоліки. До прикладу, приватні школи зазвичай краще пристосовані до освітніх потреб дитини, а також часто мають авторські навчальні програми. Однак навчання в таких закладах дороге, і дозволити його можуть собі далеко не всі. Наприклад, в деяких школах вартість місяця навчання може сягати 20-30 тисяч гривень на місяць. Звісно, не всі можуть витратити щомісяця такі кошти. Однак у будь-яких школах, державних та приватних, поки зберігатимуться карантинні заходи. Загалом в закладах повинні забезпечувати температурний скринінг як учнів, так і працівників школи, контролювати пересування учнів між класами, аби уникнути скупчення людей, провітрювати та дезінфікувати приміщення, а також самі педагоги повинні використовувати засоби індивідуального захисту. Ну і, звичайно, певні зміни, в тому числі карантині, торкнуться також і одеських шкіл, до прикладу, обирати. А як саме проводити свято першого дзвоника, наприклад, кожна школа могла самостійно. От більше про шкільний рік, що стартував, дізнавалася наша журналістка Марія Плачкова. Давайте подивимося її сюжет. Вітаю, колеги. Щойно закінчився брифінг щодо нового навчального року. З нами Олена Буйневич, директор департаменту науки і освіти Одеської міської ради. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, нам коротко про новий навчальний рік. Як він стартує та які плани на цей рік? Стартує 1 вересня, попри всі побоювання наших одеситів, 1 вересня по 3 червня буде тривати наступний навчальний рік. Сподіваємося, що очно. Сподіваємося, що на дистанційне навчання ми будемо переходити виключно за рішенням педагогів та батьків, якщо буде така потреба в конкретному навчальному закладі. Зараз у нас активно триває кампанія з вакцинації педагогів. Вже майже 50% вакциновано, тому думаю, що у нас буде можливість навчатися очно навіть при виході з зеленої зони. На сьогодні найголовніша наша проблема, на мою думку, і освітян, і батьків – це нестача підручників в певних паралелях. Нагадуємо, що це функція держави. Ми очікуємо їх поставки, як тільки вони будуть, обов'язково будуть одразу надіслані до закладів освіти. Починаючи з 1 вересня, знову нагадуємо про необхідність, шановні батьки, щодня, щоранку контролювати стан здоров'я дитини, ні в якому разі не відпускати дитину з ознаками ГРВІ до школи, особливо до дитячого садочка, які в разі захворювання 20% вихованців маленьких закриваються на карантин. Закриваються групи, закриваються садки, всім іншим батькам це, звичайно, дуже незручно. В нас буде продовжуватися заходи з реформи харчування шкільного. З 1 вересня відновлюється робота над новим меню. Сподіваюся, що діти будуть їсти смачно, як це було у травні минулого року, і батьки нам допоможуть контролювати якість страв і якість приготування їжі. Канікули ми сьогодні озвучили, вони будуть, як ми звикли, і осінні, і навесні, і зимові канікули, тому всім бажаю вдалого нового навчального року. Відкриваються заклади освіти, відкриваються після ремонту. Цього року ми очікуємо 217 дитячих садочок, і вже 1 вересня відкриття палацу дитячої та юнацької творчості в Київському районі. Тому нам є чому порадіти, і я думаю, що такий настрій має тривати весь навчальний рік. Розкажіть, будь ласка, щодо вакцинації зараз. Скільки відсотків вже провакциновано педагогів та чи вакцинуватися 80%? Як ви заохочуєте їх? Я думаю, що вакцинуються в більшості шкіл. Зараз нас на четвер було 32 такі школи, де повністю вакцинований колектив за невеликим відсотком. Ну, головне заохочування – це власний приклад, тому що департамент освіти є першими, хто захистив себе і своїх рідних. Ну і, звичайно, для нас найкраща мотивація – це можливість працювати очно. Особливо це стосується дитячих садочків, бо в разі переходу на дистанційна садочка під питанням є взагалі організація робочого часу вихователя, який просто не буде бачити своїх дітей.
Так, продовжуємо говорити про День знання в контексті вже порівняння приватних і державних шкіл. Ну і про початок навчального року поговоримо з завучем приватної школи «Стартайм» Лілією Паньковець. Вона завітала до нас. Пані Лілію, вітаємо вас і зі святом, звісно. Я сьогодні вітав виховательку мого сина в дитячому садочку. Вона каже, це ж для школярів свято. Для нас, що вчора, що сьогодні, що завтра, все однаково. Ну, розкажіть, для вас це свято чи все ж таки такий початок дуже довгої роботи? І взагалі розкажіть, як сьогодні свято першого дзвоника пройшло? Чи воно було в такому повноцінному форматі, чи все ж таки ви дослухалися до порад департаменту освіти і в такому скромному форматі все провели? Ми дослухалися порад, і наша зустріч була у стримуваному форматі. Були діти, їх в нас невелика кількість у порівнянні із звичайною державною школою, і батьки. Це було на свіжому повітрі, все організовано, весело, драйвово, красиво. Це для нас це свято, дійсно свято. Свято і для вчителів, і для діточок, і для батьків. Давайте поміркуємо з приводу цих карантинних заходів, точніше порад від Департаменту освіти і науки, по можливості утриматись від повноцінних масштабних лінійок. От я не розумію, навіщо це робили, ці заклики, бо уявіть собі, це ж відкрите повітря, просто небо. Зібралися діти, привітали одне одного, традиція, свято, безліч згадок потім у вигляді світлин, у вигляді відеороликів. А потім все одно вони йдуть до класів і сидять поруч одне з одним, і ось там може теоретично бути інфікування. От ви розумієте цю логіку чи ні? Я розумію, але є все ж таки приписи, є якісь рекомендації наших керівних установ, і ми дотримуємось цих рекомендацій. То прошлий рік був дійсно буремний. То онлайн, то офлайн, коронакриза. Розкажіть, як взагалі для вас колишній навчальний рік пройшов? Я розумію, що багатьом викладачам складно було адаптуватися до нової форми викладання. І з якими налаштуваннями прийшли ось в цей новий навчальний рік? Нас це не дуже зачерпило, тому що у нас наші класи оборудовані повністю всією необхідною технікою. У нас є інтерактивні дошки, у нас є телевізори, у нас налаштовані програми, повне забезпечення інтернетом. Класи невеликі, кількість діточок мала кількість. І ну, скільки от приблизно? Бо ми 5-7-10. Бо так. Знаємо, деяких районах в звичайних, так званих державних, ну, муніципальних школах, там буває і до 40 людей в класі. 30-35, так. В цьому році у нас найбільша кількість – це 12 діточок у класі. А ось давайте, оскільки ми вже згадали про переваги приватних шкіл, багато людей взагалі не розуміється, що там відбувається всередині. Ви б могли окреслити? Всередині якої? В приватних школах, порівняно, приміром, з звичайними, з яких ми навчалися. Я 16 років працювала у звичайній школі. Школа на Молдаванці, школа 103. Я її дуже люблю. Для мене це найкраща школа Молдаванки. Там чудова адміністрація, директорка, завучка. Я там набиралася досвіду. Так, там дійсно великий клас, дійсно. Там цікаві діти, там гарні батьки, там можна викладати, там можна вчити, але діточок дійсно там багато. І моє завдання як вчителя – навчити, донести, а в умовах НУШ розвивати і творчу цю дитину дуже складно, лише через те, що багато діточок. Індивідуальний підхід не виходить, коли в класі намагається. 35. Але знаєте, тут на противагу індивідуального підходу, я знаю, що багато людей вважають, що коли дитина навчається і закінчує загальну школу, де, наприклад, 30 учнів, вона більше адаптована потім до дорослого життя. Коли в тебе в класі 5-7 учнів, однолітків, і весь колектив викладачів за тобою бігає, яка в тебе, які оцінки і так далі. Але в загальноосвітній школі ти якось так більше пристосований. Так, я згадую свою школу, так 30 там слишком учнів, і хлопці здебільшого були в нашому класі, хлопці там десь 28 на 6 дівчат, бо ми в математичному класі навчались, і там окрім предметів, це ж з'ясування стосунків, хто сильніший, хто спритніший, хто більше має популярність в протилежної статі, коли 5-7, там така конкуренція відсутня. Такі більш тепличні умови, ми до того ведемо, що в приватній школі, а не в загальній школі. Я не можу сказати, що тепличні умови. Діти
і в звичайній школі, і в загальноосвітній школі. Так, це діти, це люди. У них є свої якісь особисті там, темперамент, характер і все інше. І так само вони будуть це проявляти. Так само. Тому тут просто їх мало, і вчитель може це коригувати, десь там зупинити. А там, де їх дуже багато, вчитель теж впливає, так, але там складніше трішки. Як би ви оцінили минулорічний формат навчання, коли здебільшого учні навчалися онлайн? А він взагалі абсолютно адекватний, і можна його взагалі порівняти за якістю освіти з традиційним офлайн-форматом? Дивіться, я можу сказати лише про початкову школу. Uh-huh. Адже я і працювала, і зараз теж працюю в початковій школі. Початкова школа в минулому році, вона не була в онлайні. Ми працювали. І наше навчання, наша робота відповідала всім нормам. Ну, а решті взагалі, якщо не говорити про молодші класи, говорити про вже середній та старший рівень, то взагалі, чи поступається онлайн-формат, на ваш погляд, за якістю викладання офлайнові? Ну, звичайно, є. Звичайно, поступається. Але, якщо дитина хоче навчатися, і якщо є контроль батьків, то можна навчатися і онлайн. А ось ви спілкувалися вже, можливо, цього дня і напередодні з учнями, там, 5, 6, 7 клас, які минулого року ще ні. Ну, ні, у мене початкова школа. Лише початкова. Лише початкова. Угу. Да. І мені просто цікаво, що ті діти, які, наприклад, навчалися в онлайн-форматі, вони вже за цей рік, як ви вважаєте, оцінюючи їх психологію, можливо, ви спілкувалися з колегами з цього приводу, вони вже звикли за цей рік минулий до онлайн-формату? Так, вони звикли. Так? Але вони хочуть туди повертатися? Це все ж таки офлайн, їм приємніше бачити своїх друзів, знову ж якісь стосунки? Так, так. Краще спілкуватися, живе спілкування все ж таки. Скажіть, будь ласка, ось майбутнє за приватними школами, чи все ж таки має лишитися обов'язково більшість шкіл ось традиційної форми, муніципальні, державні, які фінансуються за рахунок міського бюджету? Чи все ж таки ви вбачаєте майбутнє саме за форматом приватного навчання, бо це індивідуальний підхід, це умови відповідні? Я вважаю, що і така школа має право на існування. І будуть і там учні, і тут учні. Кожен обирає своє. А ось в відсотковому співвідношенні, можливо, ви вивчали і іноземний досвід наших сусідів, країн. Як там? Там більшість приватних шкіл, чи все ж таки лишається більшість традиційної школи? В кожній державі своя ситуація, але все ж таки більше державних шкіл. Угу. Ну, добре. Будемо вітати вас ще раз зі святом 1 вересня і зичити вам успішного навчального року і вашим, звісно, підопічним, це здебільшого малюки, а для яких школа – це, власне, початок життя. Так, і новий світ. Ми їх вітаємо. І вітаємо вас, дякую, що долучилися. Легкого вам року наступного. Так, так, так. Дякую. Щоб він був неодмінно кращим і менш експериментальним, ніж рік, що минув, Лілія Паньковець, завуч приватної школи, була щойно із нами. Ось підготовка до 1 вересня – це справа, звісно, не дешева для батьків. Телеканал «Одеса Лайв» свого часу також вирушив на один з місцевих ринків, аби дізнатися, що насамперед, в першу чергу, купляють батьки майбутніх першачків та вже дорослих школярів, звичайно, та найголовніше, оскільки це все ж таки обійдеться у гривнях. Звісно ж, давайте пригадаємо, що ми тоді побачили і порахували. Перше, що потрібно для школи, звичайно, рюкзак. Експерти радять обирати його зі жорсткою спинкою для того, щоб тримав форму, вміст залишався цілим та не травмував дитячу спину. Рюкзак чи портфель передусім повинен бути зручним і функціональним, а також подобатися його власнику – школяреві. В середньому рюкзаки від 1000 до майже 2000, але є і дешевші. Є і дешевші, а більше 2000 є? Є. Це якесь, що це таке, щось ексклюзивне? Чи що, який має бути рюкзак, бо він коштував більше 2000? Це рюкзак, який вже з наповненням, там вже є пенал та є сумка для фізкультури та змінного одягу. Ну, от, звичайно, можна купити набагато дешевше, ніж в магазині, очевидно, рюкзаки. Там вони від 500 до в середньому 500 гривень коштують. Це вже не 2000, хоча мені запевняли в магазині, що я просто так вибрав один з найдорожчих. Але, тим не менш, звичайно, на ринку, от, підсумую від себе, буде дешевше.
дешевше зібрати дитину в школу. А от вартість канцелярії залежить не тільки від якості, а й від дизайну. Чим яскравіше та краще оздоблені ручки, олівці, тим дорожче вони обійдуться батькам. Саме на цьому й можна трохи заощадити. Так, наприклад, вартість звичайного зошита на 12 аркушів стартує від 2 гривень. 2-3-3,50, смотря яка обложка. Якщо цвітна обложка – 3-3,50, якщо проста обложка – 2-2,50. Допустимо, 3-2 тетрадки, то тоді 2,50. Ручки фіолетові, сині, чорні, зелені, гелеві або шарикові. Щоправда, ціна їх виходить трохи дорожчою за зошити. От є ось ці за скільки гелеві? 7 гривень. Це 7. Ці 6? 6 гривень. Так, десь 22. От найдорожче у вас 22 гривні. Да. Ну, 10 кілометрів. Ну, у вас за 100 гривень немає, як в магазину. Ні, звісно. Хто купить його за 100 гривень? Окей, тут є 7, 9. Ні, є 90 гривень пілот-ручка. Ага. Ручка-стирачка. Ну, вона хороша ручка. Стосовно решти канцелярського приладдя, то ціни різняться у діапазоні 10 гривень. Знов ж, в залежності від якості та яскравості дизайну. Однак, часто красива канцелярія є додатковим стимулом до навчання. Точілка скільки коштує? 10 гривень точілка. Резинка теж 10. 10 гривень, є 20 гривень, є 5 гривень, є 15 гривень. Клей по 6, по 10. У вас взагалом все близько 10 гривень коштує. Коректор 12, клей 18, все до 20 гривень якось виходить. Не обійдеться у школі без уроків образотворчого мистецтва. Альбоми демалювання та фарби коштують трохи дорожче за інші приладдя. Альбоми, от альбоми малювання, давайте альбоми про це будемо. Альбоми от 9 гривень. Це скільки там листів буде? 10. 10 листів, 9 гривень. А фарби? Є акварель. Резки, гуаш. От, ага. Гуаш от 50 гривень. Знайти канцелярію за комфортними цінами можна і на ринку, і в магазинах. Плюс у тому, що і там дуже різноманітний вибір товарів на будь-який смак. Але продавці попереджають, в останні дні серпня підвищений попит на шкільне приладдя таки може виникнути. І тоді просять на ціни не скаржитися.